Гелікоптером із передової. За останню добу до Дніпра привезли 3 поранених бійців. Усі із різних населених пунктів. 25-річного Романа транспортували із селища Піски. Його оглянули в лікарні імені Мечникова і направили у військовий шпиталь. Діагноз – важка контузія. Інші 2 бійців у тяжчому стані. Обидва в реанімації. 26-річний Іван родом із Закарпаття. До Дніпра його привезли з селища Новотроїцьк. Там голову хлопця прошила снайперська куля. Наразі Іван без тями, на апараті штучної вентиляції легень. Прогнози лікарі не роблять. І з такими пораненнями, кажуть, зазвичай не виживають. На бійця чекає ще не одна операція. Першу 3-годинну його серце ледь витримало. Начался отек мозга, сердцебиение начало прерываться. Смогли за короткий период времени подготовить к операции. Многочасовая операция, удаление мозгового детрита, осколков кости, которые остались в пулевом канале. Есть первые признаки, буквально на утро появились маленькие движения в конечностях. Второй боец получил ранение возле Авдеевки, ранение минно-взрывное. Начали работать по нам с ЭГСа. Ну, прилетело как раз, наблюдали мы больничку. Один лук увидел, а второй прямо вспышка перед больничкой, и потом удар, все. Дальше уже я держусь сильно за глаз, ну и как-то так.